партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. В народі, спостерігаючи за погодою, казали: «Ранковий туман в квітні віщує гарний і ясний день». І додавали: «Мокрий квітень, сухий май, у коморі буде рай». Якою ж буде погода 13 квітня, дізнаємось за мить. Привіт, мене звати Іра, і я прочитаю вам прогноз погоди на 13 квітня. В області варто очікувати хмарну погоду. Часом дощі, вранці та вдень сильні грози. Вночі слабкий туман, вітер південно-західний з переходом в північно-західний, 7-15 метрів за секунду. Під час грози місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, вдень від 8 до 13 тепла. Передаю привіт мамі, татові та сестричці. Привіт, мене звати Софія. Я прочитаю прогноз погоди на 13 квітня. В Тернополі 13 квітня буде хмарна погода. Часом дощі, вранці та вдень сильні грози. Вітер південно-західний з переходом в південно-західний, 7-12 метрів за секунду. Під час грози місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 9-11 тепла. Передаю всім гарного настрою. Ось такою буде погода 13 квітня. Я бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить, до зустрічі. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.